Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні вже будемо говорити по 26-й неділі, але євангельське читання 27-ї неділі. Отже, знову Євангеліє від Луки, 13-й розділ, 10-17-й вірш. Того часу навчав Ісус в одній із синагог в суботу. Була там одна жінка, що її тримав дух в недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випроститися. Побачивши Ісус, закликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив суботу, озвався і промовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді отже приходьте, оздоровлюйтеся, а не в день суботний». Господь відповів, сказав йому: «Лицеміри, чи кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від осел і не веде його поїти? Цю жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узвільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромилися, а весь народ радів усім словам і вчинкам, які він зробив. Я думаю, що євангельська подія, яку ви щойно прослухали, вона заставляє нас задуматися над тим, як ми повинні з вами, християни, святкувати свої релігійні свята або ті дні, які посвячені Богові, тобто неділю. Часто виникають ці питання серед нас, християн, особливо тоді, коли це стосується церковного свята. І весь час мене, як священника, питають: сьогодні можна працювати чи не можна працювати? Я думаю, що праця, вона ділиться в такому випадку у певній мірі на якісь певні категорії. Ну, ми одіваємося, миємося, це теж праця. Ми готуємо їжу, це теж праця. Ми змушені йти працювати на державну роботу, тому що держава не дає цей день відпочинку, а працює, це теж праця. Тож є праця, яку ми повинні виконати, наприклад, для тих, хто живе в сільському господарстві, треба погодувати і тих тварин, і так далі, доглянути господарство. Це теж праця. І ми це робимо і не вважаємо це за гріх. Інше питання. Коли ця праця буде в такому намірі інагурування свята, коли я хочу цей день заробляти, або я можу цю роботу відложити, а я все ж таки хочу цей день її зробити, ну що там, яке там свято і так далі, тому подібне. Тут ніякого немає свята, і Бог сказав працювати, а не сидіти. Знаєте, от така умірена, той намірений переступ цього такого розуміння праці, де є обов'язково те, що ти мусиш зробити, і є те, що ти можеш відложити, і не конче сьогодні це робити. Сьогодні, може, треба було би в цей день зовсім іншому віддатися діланню. От я такий приведу приклад. Коли я прийшов в взятті, значить, по сусідству жив росіянин, який, я вже не знаю, якими способами, вітрами прибився, от, але йому тоді десь було коло 80 років. І в нього така була тенденція, що він працював до того, міг в таке свято або в неділю після обіду щось робити таке, що не прийнято в нас робити. Розумієте, от, ще будучи трошки молодшим, він там пас корову в лісі і міг принести оберемок там пруті
Йому сусіди все казали, не так йому, як його тій жінці, от ти дивися, що він робить, він святкує неділю і так далі. Але одного разу сусід каже йому, ви знаєте, от Іван був по імені, каже, дядя Ваня, от так сьогодні неділя, а ви неділю нехтуєте, ви там пруті носите з собою після пасовиська. А він йому відповів чітко, а ти сьогодні був на службі Божій? Ну, він просто сказав, на обідні. А він каже, що то таке? А ти в храмі сьогодні молився ранком? Ні. Ну, то які, каже, для тебе неділя і свято? Ти ж як ти святкуєш? Ти ж просто сьогодні в тебе вихідний. А я сьогодні був на службі Божій, помолився. А то, що я зробив, я не зрішив. Ну, це звичайно, що це та культура, в якій він вихований був, виріс, але вона свідчить за те, що от все ж таки, як людина повинна святкувати таке свято, тоді, коли є нагальна, наприклад, робота в сільському господарстві, де не можна опускати її. Інтересно, все ж таки, як поступати людині. Бо часто людина вважає, що її основне заняття – це те, щоб заробити на хліб насущний. Але я думаю, що от все ж таки, коли людина живе християнським життям, і вона старається побути і на літургійному зібранню, помолитися, віддати Богові, а потім використати той час, який лишився того дня, для того, щоб не упустити свій обов'язок, який вона несе перед собою, перед сім'єю і так далі, я думаю, що тут гріха немає. От вміти все поставити на свої місця так, щоб воно було в користі для людини. Тому що, коли людина ховається за буквою закона, за те, що неділя – це день, коли нічого ти не робиш, от, і це твій вихідний, і ти знову тільки його використовуєш для свого тіла, то, звичайно, що це не той вимір діяльності. Тут оправдання нема ніякого. От, але коли ти думаєш про те, що це день, коли я повинен посвятити його і душі своєї, і Богові, а коли є негальна справа, і я повинен ту роботу виконати, от, то мені здається, що тут є якраз ота гармонія, розуміння все ж таки того дня, що я посвячую його Богові наскільки я можу. Так це кожен день треба думати про це. Розумієте, от ми в ритмі цього часу часто забуваємо про те, що є молитва, про те, що є храмова молитва, про те, що є святе письмо і доступне сьогодні. Ми просто забуваємо про свій ті потреби духовного розвитку, духовної самоосвіти, яка би давала нам можливість от, все ж таки підняти себе над рутиною цього повсякденного буття, цього, я би сказав, шаленого світу, в який ми опускаємося, наскільки, що забуваємо про те, що навіть є душа. Отому і ця подія земного життя Спасителя, вона повинна дати нам, відкрити нам очі на про потреби і проблеми нашої духовності, на ту поведінку, якою ми повинні збагачувати себе і користуватися нею в повсякденному нашому бутті. Бо, наприклад, в горах, от мені прийшлося бути там 7 років священником, були такі люди, які були такі свята, коли вони навіть не палили вогню в своєму домі. Тобто вони напередодні готували їжу на цей день і старалися цей день провести в букві закону.
От це зовсім інше. У них була така можливість це робити, і вони робили це. От і, знаєте, це теж виховує, спонукує до чогось вищого. Все ж таки провести цей день так, щоб ти не сквернословив, не обмовляв, не обсуджував, щоб ти його не байдикував, а от провести цей день для своєї душі. Це і молитва, і храмова молитва, це і духовна бесіда, це і духовне збагачення тими джерелами Святого Письма, які доступні були в той час. Оце, знаєте, це дивувало і той час сам час надихало самого бути таким, яким були вони. Але я ще раз кажу, от в інших тих умовах все ж таки вміти поєднати, віддати Богові Богові, а кесарове кесарове – це теж мистецтво духовного життя. І я думаю, що коли стоїть на першому місці Богові віддавати, тобто служити свої, в такий спосіб служити своїй душі, от звичайно, що це буде якраз і той ритм з християнського життя, який сьогодні буде вписуватися у цей непростий ритм нашого загального буття. І тому Христос, от на відповідь тому начальнику синагоги, який каже, от все ж таки сьогодні субота, скільки маєте часу, приходіть і там і зціляйтеся. А чого ви сьогодні прийшли в цей суботній час? Отже, Христос дає зрозуміти, що субота не людина не для суботи, а субота для людини. Розумієте? Тобто людина вище суботи і вміння керувати своїми, я ще раз повторююся, проблемами, потребами і способом реалізації себе, оце мистецтво людського буття. Там, я ще раз повторююся, де святість займає своє місце, а повсякденна праця – своє місце. І вміти розмежовувати і поєднувати в одне ціле – це якраз, я ще наголошую, мистецтво жити і працювати. Отже, я вертаюся зараз ще до тої, я би сказав, теми, яку ми з вами розпочали. Отже, минулого разу я говорив про перші слова Біблії, книги «Буття». Спочатку сотворив Бог небо і землю. І 15 хвилин пояснював, що собою являє фізичне небо. І в тому числі, от яким же тоді є в нашому нашій свідомості, нашій уяві – Бог. Я сьогодні хочу продовжити ту ж саму розмову і дати вам зрозуміти, що поряд з фізичним небом, небо, перш за все, відкриває в собі інший світ, світ духовний. І автор є Богом книги «Буття», а записувала людська рука. Тобто той, хто викладав ці слова на папери, ведений Духом Святим, він не мав потреби пояснювати благоустрій неба. Чому саме? Тому що це ангельський світ, духовний світ, світ, де, можна сказати, якраз і відбувається буття в іншому вимірі. От сьогодні дуже багато говорять академісти, тобто вчені, про те, що все ж таки існує світ іншого виміру. Не фізичного виміру і не трьохмірного виміру, а іншого виміру. От японські вчені дослідили і кажуть, що може бути світ навіть 20-вимірного такого стану, як тоді цей світ сприймати, який він є. Ми привикли до трьохмірного світу, ширина, довжина і висота. А якщо вимір буде в двох субстанціях, ширина тільки і довжина, як тоді? Або на тільки в одновимірному,
чи там інших вимірах. Розумієте, от якраз і мова йде про цей світ, ангельський світ, який не потребував пояснення. І мова не йшла про пояснення цього світу. Мова йде про землю. І автор або людина, яка списала ці слова і положила на папір, вона чи на папірус, чи на інші засоби передання інформації в такий спосіб, якраз і акцентує на те, що мова йде про землю, про її появу як планети, про її устрій і благоустрій на ній руками Творця. І зазначує той день, шестиденний термін творіння її благоустрію і появи на ній людини. Отже, я би хотів, щоб ви зрозуміли, що Біблія не старається показати самий процес творіння Всесвіту, самий процес виникнення його. Вона дає конкретні тільки свідчення про це, що причиною цього всього є Бог. І Бог сотворив все з нічого. Тобто розуміння того, що того матеріалу поза межами Божими не було. Що все це в межах Творця. І це його сила, у тому якраз відбивається і сила, і велич Творця, що він створив все з нічого. Чого? Тобто не було підручно матеріалу, який би він взяв і з нього створив. Все це якби акумульовано було і взято з самої творчої ініціативи Творця своїх, так можна сказати, недер. І в цьому якраз, і я повторююся, велич Творця. Дальше. Так же само Святе Письмо не старається нам показати Бога, тобто підчинити Бога людині. І цим же самим відкрити його сутність, а старається людині показати шлях до Бога, яким би вона, пройшовши, могла зустрітися з Богом. І найбільшим тим місцем зустрічі з Богом якраз і Біблія відкриває для нас наше людське серце. Тому що як би ми не старалися пізнати сутність Бога в його творінні, ми не в силі його охопити. Те, що сьогодні нам дозволяє технічний прогрес – і те, що чим сьогодні людина користується і старається заглянути десь там поза межі землі, це просто показує, наскільки інтерес людини, наскільки її, можна сказати, такі бажання цього зробити, перевершують її здоровий глузд. Бо, по суті діла, там є нічого робити за межами земного притяжіння. І це все прекрасно розуміють. Те, що там посилають зонди на Марс, на Юпітер, на Венеру і так далі, досліджуючи її структуру, чи будову, чи її, можна сказати, самий фізичний стан і так далі. Знаєте, це бродіння нашого людського розуму. Тому що людина не буде жити в тому вимірі після її смерті, в якому вона, до якого вона так стремиться. Вимір її буття зовсім інший. Тобто той вимір, який якраз і заакумульований, скритий в самому слові «небо». Тому що ангельський світ – це світ, який вже існував до появи землі і життя на землі.
І він прийшов у свою стадію розвитку, на жаль, не тільки позитивного, але й негативного. І ми бачимо, що свідчення про ангелів дуже багате у Святому Письмі. От взяти Ієва 38:7, він чітко говорить про те, що коли появилося життя на землі, то цьому раділи ранішні зорі. Коли, які ранішні зорі? Коли ще не було сотворено світил небесних в той час, коли почалася формуватися земля і зачатки життя на ній. От, розумієте, дуже багато про це говорить Святе Письмо, про ангельський світ. Але все ж таки в нашому такому обзорі є розуміння, що в ангельському світі пройшло і гріхопадіння. От Іоанн Богослов в 12 розділі дуже яскраво свідчить про те, що відбулося на небі тоді, коли на хресті Господь звершив свою жертву відкуплення. Там же відбулося війна, і з неба був скинутий Дениця з ангелами своїми. І він зазначує, що дуже зраділи з цього небожителі, але горе тим, хто живе на землі, тому що на землі і на воді, тому що ангели і Дениця будуть спокушати тих, хто живе в цьому вимірі. І звичайно, що також предання говорить нам про те, що до появи землі відбулася та велика подія на небі, яка розділила ангельський світ. Ми багато говорили відносно цього, чому це сталося, причина цієї події. От як вона вплинула на дальніше буття, ще не існуюче, але потім прийшовши до життя через творчий акт творця людини і так далі. Отже, небо собою являє не тільки ту вселенну, яку ми бачимо кожного вечора, коли погодний вечір такий, зорі, небесні світила, і перед нами відкривається ця велич, але поряд з нами існує другий світ, світ іншого виміру, тобто той світ духовний, небесний, до якого прямує кожний із нас. І наскільки ми це усвідомлюємо, наскільки розуміємо, наскільки готуємося перейти ту таможню, яка розділяє час і вічність, і наскільки ми стараємося підготувати себе до цього, це залежить від нас. От тому і релігія, вона якраз і покликана для того, щоб дати можливість людині зрозуміти саму себе, своє місце на цій землі, і не тільки міст, але й навчити людину готуватися до того, щоб увійти з часу у вічність. Тому і наслідуючий раз я не буду зупинятися докладно на кожному слові, тому що це надзвичайно багато часу, і я думаю, що це і не потрібно. Аудиторія наша, це перш за все аудиторія, яка старається пізнати і ті потреби, які давали би можливість направити себе в своїй діяльності, пізнавальній, відкривши Біблію. От я по розділах пройдемося в декількох словах, характеризуючи той чи інший розділ. Тому що книга «Буття» – це перш за все книга допотопних патріархів,
після потопних патріархів, оце якраз формування людського суспільства, його гріхопадіння, пошуки, виправлення себе, трагедія розплати за гріх, потоп. І я думаю, що це 15-20 хвилин все ж таки ми вложимося, щоб дати от таку загальну характеристику книзі буття. Я зупинився на небі, тому щоб дати можливість зрозуміти, що небо, ще раз повторююся, не є вселенна тільки в фізичному вимірі, але і в духовному вимірі. Все ж таки, от мільйони, десятки, навіть мільярди людей, які жили до нас, якщо ми віримо в безсмертя, де знаходяться їхні душі, який же повинен бути їхній життєвий простір. Інтересно, чим вони займаються в тому безчасовому і безпросторовому вимірі. І це теж питання. Не думайте, що на це питання не просто так дати відповідь, коли шукаєш істини або істинної відповіді. А чи все можна дати, зрозуміти і відповісти на все? Тут, знаєте, більше питань, чим відповідей. От. І ще раз кажу, тому Біблію не треба вважати трактатом, який формує от наше фізіологічне сприйняття всього фізичного світу. Треба зрозуміти, що це джерело знань, я ще раз повторюсь, яке дає нам можливість пізнати себе, зрозуміти себе і знайти свій шлях до Бога. Якщо ми знаходимо такі можливості пізнавати себе, витворювати себе в тому розумінні, що ми готуємося, а не тільки там бути фахівцем, не тільки заробляти хліб насущний, не тільки будувати чи руйнувати, а вибудовувати своє духовне кредо, то тоді, звичайно, що ці знання є для нас великою знахідкою і необхідністю. А коли ми зациклюємося тільки на одному, на цьому тимчасовому, то часто це стає, знаєте, таким предметом іронічного пізнання. От тим, чим жив світ матеріалістів, і, на жаль, це не тільки радянська доба, але матеріалізм зародився значно скорше і з зникненням радянського її доби він не зникнув. Він лишився в людській свідомості, і людина старається жити тільки для свого тіла, забуваючи про те, що має свою душу. Отже, в неділю Церква Христова святкує пам'ять великомучениці Катерини. Є декілька слів по цьому питанню. Значить, великомучениця народилася приблизно в 4 столітті в Олександрії, це Єгипет. Мама була християнкою. Ну, Бог обдарував її зовнішньою красотою, розумом, мала велику глибоку освіту. І, зустрівшись з Христом, вона всеціло пішла за Христом. Її поступки привели до того, що, звичайно, знаходячись у поганському світі, який не сприймав християнство, вона опинилася на стамні мученичества і закінчила своє життя як мучениця. Отже, Церква Христова і святкує цей день її кончини. Мощі її знаходяться на Сінайській горі. І завершуючи свою зустріч з вами, я хочу поздоровити тих, хто носить ім'я Святої Катерини, з Днем Ангела, побажати вам здоров'я, мудрості, терпеливості, натхнення, отої глибокої віри, якою
палало серце вашої небесної заступниці і нашої небесної молитвенниці. Святом у вас всіх. Дякую. До зустрічі. Хай Господь благословляє кожного з вас. Слава Ісусу Христу!